Щодня інспектори за порушення штрафують десятки водіїв. Цього року вже оштрафували 3700 водіїв на 1,5 мільйона гривень. Тому дуже часто можна знайти на передньому склі повідомлення про притягнення до відповідальності. За порушення паркування штраф складає від 340 до 680 гривень. Якщо сплатити штраф до 10 днів, сума буде на 50% меншою. Водії не завжди реагують адекватно на штрафи, тож інспектори чують і лайку, і погрози у свій бік. Дуже часто в місті порушують правила паркування. Це зазвичай на перехрестях. Дуже люди часто зупиняються, особливо це центральна частина міста. Пішохідні переходи також не дотримуються відстані, яка має бути 10 метрів в дві сторони, не дивлячись на односторонній рух чи ні. Ну, під знаком. Знак 334 і всі наявні жовті лінії теж дуже часто порушують. Найбільше це центральна частина міста. Так. От назвіть, будь ласка, три вулиці, де найчастіше порушують. Це навіть не вулиці, це площа, буде площа філармонії, театральна площа і прилеглі вулиці, дуже багато людей, скупчення і мало місця, де зупинитися. І центральна площа біля міської ради. Скільки в середньому ви виписуєте постанов за порушення паркування? В день може бути від 20 до 50 постанов в день. Ну, що би ви хотіли сказати нашим водіям? Просто перевчіть правила дорожнього руху, подивіться знову. Не порушувати головне, і тоді все буде добре.